дійсно показник того, що цивілізована частина світового співтовариства хоче говорити про мир в Україні, не хоче чути про будь-які російські умови, не хоче чути ніяких ультиматумів, а хоче дійсно робити все для того, щоб цей мир прийшов в Україну. І, звичайно, Україна перша, яка хоче цього миру. Представлені країни усіх континентів. Є Латинська Америка, є Північна Америка, є Азія, є Африка, є Океан. Тобто немає такого континенту або частини світу, яка би не була представлена на саміті, і це безумовний успіх. Ну, прямих переговорів з Росією не буде. Це не той формат, про який навіть буде розмова на цьому саміті. Для чого цей саміт? Цей саміт для того, щоб розпочати процес миру. Тому він і називається інавгураційний саміт. Тому він і називається початковий саміт. На цьому саміті ми зібрали ті країни, які готові предметно говорити і діяти для того, щоб встановився мир. Подальший процес буде обговорюватися на цьому саміті, тобто давайте не випереджати події, але в принципі зрозуміло, що цей саміт стане початком. Ми не ставимо собі за мету на цьому саміті вирішити усі проблеми. Сконцентрувалися на цих трьох позиціях, тому що ці позиції на сьогоднішній день об'єднують більшість світового співтовариства, і ми це бачимо по учасниках. В результаті саміту продовжуватимуться дії на реалізацію і тих пунктів, які сьогодні обговорюються, і інших пунктів. Нагадаю, формула миру складається з 10 пунктів. Завданням світового співтовариства буде позбавити Росії інструментів агресії в усіх сферах. Адже агресія Росії триває не лише на полі бою. Це енергетична безпека, це і харчова безпека, це і екологічна безпека. Тому ось глобальне завдання цього саміту. Давайте концентруватися на тому, чи Росія зрозуміє, що вона сьогодні залишається практично однією такою країною-агресором, яка прагне продовжувати цю агресію. Ми бачимо серед цих країн-учасників саміту ті країни, які в тому числі, будучи сьогодні на цьому саміті, представлені і на рівні лідерів, і на рівні міністрів або спецпредставників, в той же час мають свій формат розмови з Росією. Цей формат вони не припиняють, тому вони сьогодні будуть учасниками саміту. Вони будуть розробляти спільну цю дорожню карту, про яку ми говоримо. І так, дійсно, вони можуть бути тими, скажімо так, комунікаторами, ні в якому разі не посередниками, нам посередники не потрібні, комунікаторами для того, щоб розказати про те, яке рішення прийняло світове співтовариство. І далі побачимо. На сьогоднішній день дуже рано говорити про тих чи інших представників. На сьогоднішній день варто почати цей процес. Якби Росія була б на цьому саміті, уявімо, цей процес буде розпочатися, саміт побудований. Позиція Китаю дійсно дуже важлива. Ви знаєте, що ми не ставимо крапку на, в тому числі, на участі Китаю у тих процесах, які відбуваються. Це не сприймати так це однозначно, і на сьогоднішній день не буває чорного і білого. Тому важелі впливу на країну-агресор, безумовно, є. Вони точно будуть ефективними. І чим голосніше Росія буде кричати, що не впливають, давайте просто згадаємо санкції. Наскільки голосно Росія кричала на початку відкритої агресії, що санкції не впливають. Пройшло 2 з лишнім роки російської агресії, санкції посилюються. Вже деколи з них ми не чуємо. Це означає, що санкції працюють. Це означає, що коло тих країн, які застосовують санкції щодо Росії, має і може бути розширено. Над цим, зокрема, також працює Україна. Але це лише один з інструментів. Про пункти, дійсно, в принципі, ті країни, які є одними з співлідерів цих пунктів, вони, деякі з них відомі, з деякими з них тривають переговори. До речі, не виключено, що під час цього саміту з'являться нові бажаючі, вони вже з'явилися. Знову ж таки, ви правильно говорите про те, що є 3 пункти, які будуть розглядатися на цьому саміті, але є ще інші 7 пунктів. І в своїх розмовах президент безумовно говоритиме про всі 10 пунктів формулі миру. І так, дійсно, маємо всі підстави сподіватися, що завтра, за результатами завершення конференції, за результатами цієї дводенної роботи, з'являться нові країни. Ви чітко завтра про це почуєте у виступі президента. Що стосується комюніке, давайте побачимо. Побачите, що текст буде доволі потужний. 3 пункти, про які ви згадуєте, безумовно, там будуть відображені, адже, власне, про них і йтиметься. Комюніке – це, власне, підсумок діяльності усіх лідерів на цьому саміті. Але, безумовно, сам текст буде більш широкий.